наши краеведы местные и парасольки, зонтики. Вот они там растут на дорогах, стежках. На что грибы я не знаю, допіру йду. Сейчас все попереди, але зонтики вже можна набрати. Бачу штук 5, не більше. Вот. Вони. Красота. І пейзаж, природа. Ліс червоний. Це молодий. Має такий вигляд. Знизу. Втік, тут ще один росте. Ось такі гриби нас почали збирати вже трохи давно. Я рідко беру, але якщо нема нічого. Або сильний базар. Люди вже купляють. Також якісь грибочки такі вон появилися. Так що в ліс можна йти. Всім дякую. Буде далі.